Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Україна на порозі нового сплеску захворюваності на коронавірус. У Національній академії наук кажуть, протягом останнього тижня зросли одночасно три ключові епідемічні показники. Новітні технології рятують життя. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Царичанської лікарні вже півтора місяця працює потужний кисневий концентратор. У кожної людини є сім'я. Такий напис прикрашає новий мурал у Дніпрі. Він присвячений ізраїльській поетесі Зельді Шнеурсон-Мишковській. До нового сезону готові. Напередодні старту національного чемпіонату з футболу на стадіоні «Дніпро-Арена» офіційно представили шістьох новачків спортклубу «Дніпро-1». І тепер про це та інше більш детально. Плюс два. В Україні запрацювали нові медичні пакети для пацієнтів. Тепер пацієнти із хронічними захворюваннями нирок та розладами психіки зможуть безкоштовно отримати гарантовану меддопомогу. Наразі в новій програмі медичних гарантій 36 пакетів послуг. Як їх отримати – у наступному сюжеті. Хронічна хвороба нирок. Такий діагноз поставили 5-річній Полінці ще у 5 місяців. Відтоді, аби вижити, дівчинка потребує постійного перитонеального діалізу. У такий спосіб з організму виводять продукти обміну, з якими не справляються нирки. Апарат автоматично наповнює брюшну полость. На протяжении 2 часов діалізний раствор знаходиться в брюшній полості і витягує на себе токсини, які не можуть витащити почки. Через 2 часа він вже з цими токсинами, да, сливається апаратом спеціально дренажний мішок. Із діагнозом ниркова недостатність потрапила до обласної дитячої лікарні інша пацієнтка – трирічна Наталка. Не кожен чоловік може прийти в лікарню і розраховувати на те, що його дитину спасуть безплатно. Тому що багато вже звикли до того, що потрібно пачки грошей готувати для того, щоб спасти дитину життя. За даними НСЗУ, в Україні протягом 2019 року кількість пацієнтів, які потребують перитонального діалізу, зросла майже на 7%. Наразі на Дніпропетровщині майже 80 пацієнтів перебувають на замісній нирковій терапії. Ще одна послуга, яку можна отримати за новим пакетом – психіатрична допомога мобільними мультидисциплінарними командами. Вона розрахована на пацієнтів, які завершили лікування в стаціонарі. Мобільна бригада виїжджатиме до пацієнта і надаватиме йому допомогу за місцем перебування. Загалом програма медичних гарантій налічує понад 30 пакетів медпослуг. Це 36 пакетів і програмою медичних гарантій передбачено, охоплено всі рівні надання медичної послуги. Це і первинна медична допомога, і екстрена, і спеціалізована вторинна, і високоспеціалізована третинна, а також паліативна, це медична реабілітація і надання медичної допомоги як і дітям до 16 років, так і супровід вагітності і пологів. Аби отримати безкоштовні медпослуги, пацієнтові необхідно мати електронне направлення. Його можна отримати у сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста. Не завжди обов'язкове електронне направлення. Якщо людина знаходиться у невідкладному стані, потребує невідкладної допомоги, електронне направлення не потрібно. Людина тоді звертається або самостійно до медичного закладу і отримує без направлення всю необхідну невідкладну медичну допомогу, або госпіталізується бригадою екстреної медичної допомоги. Дізнатися, у яких лікарнях можна отримати безкоштовну меддопомогу за програмою медичних гарантій, можна на сайті Національної служби здоров'я України. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Новітні технології. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Царичанської лікарні вже як півтора місяця працює потужний кисневий концентратор. За цей час він допоміг врятувати кілька десятків життів. Медики кажуть, він справжній порятунок при лікуванні хвороб пацієнтів з дихальною недостатністю. У медзакладі сучасний апарат з'явився завдяки депутату Дніпропетровської обласної ради Нікіти Касьянова. 10 літрів кисню на хвилину – це потужність нового кисневого концентратора, що з'явився у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Царичанської центральної лікарні. Медики кажуть, це надзвичайно важливий апарат для пацієнтів при захворюваннях з дихальною недостатністю. Він відновлює нестачу кисню у крові та активізує важливі життєві процеси. Дуже багато пацієнтів з хронічною та гострою серцево-легеневою недостатністю, які потребують проведення оксигенотерапії. У зв'язку з ковідом потреба в кисні виросла значно,
Цей апарат дійсно нам допомагає. У Царичанській лікарні це сучасне обладнання з'явилось завдяки депутату Дніпропетровської облради Нікіти Касьянова. Кисневий концентратор придбали коштом депутатської субвенції. Нам обратився головний врач даної лікарні з просьбою купити кислородний концентратор. І ми не могли цю просьбу проігнорувати. Нам всім виділялись гроші депутатські, які ми розподіляли. І 49,9 тисяч ми виділили на покупку даного апарату. Медики розповідають, у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії було три кисневі концентратори, але новий апарат більш потужний. Він з цифровим датчиком та можливістю надавати допомогу одночасно двом пацієнтам з дихальною недостатністю. Апарат дієвий, ефективний, у нього висока КПД. І тому лікарям дуже зручно із ним працювати. Новітній кисневий концентратор працює у відділенні Царичанської лікарні майже півтора місяця. За цей час він допоміг відновити важливі життєві функції вже двом десяткам пацієнтів. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Україна на порозі нового сплеску захворюваності на коронавірус. Так вважають у Національній академії наук. Науковці кажуть, вже найближчим часом ситуація може стрімко погіршитись на тлі зростання основних епідеміологічних показників. Зокрема, як це сьогодні спостерігається у деяких країнах світу з поширенням у них штаму Дельта. Протягом останнього тижня зросли одночасно три ключові епідемічні показники – кількість позитивних ПЛР-тестів, кількість госпіталізацій, нових зареєстрованих випадків. При цьому число позитивних ПЛР-тестів за 7 днів збільшилося майже на 17%, підкреслили вчені. У той же час ще дві країни відкрилися для українців. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. При перетині кордону з Нідерландами мандрівники мають надати сертифікат вакцинації, негативний ПЛР-тест або довідку про одужання від корони. Для подорожі до Словаччини потрібен міжнародний сертифікат вакцинації. В іншому випадку на туристів чекає двотижнева самоізоляція. Її можна припинити після негативного результату ПЛР-тесту на п'ятий день карантину. Крім того, для в'їзду на територію Словаччини громадяни зобов'язані заповнити анкету на сайті Міністерства транспорту та будівництва Словацької Республіки, підтвердити реєстрацію на кордоні, а також бути готовими підтвердити її під час перебування на території країни. Центри індустрії 4.0 почнуть створювати в регіонах. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Вони будуть на базі індустріальних і наукових парків та університетів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, основне завдання центрів індустрії 4.0 – координація процесу впровадження та розроблення перспективних технологій, підготовка відповідних спеціалістів, формування зв'язків між бізнесом та виробничими підприємствами. Центри індустрії 4.0 мають стати важливим інструментом інноваційного розвитку на регіональному рівні і відігравати особливу роль в просвітницькому, науковому та освітньому процесах. Саме для цього ми хочемо залучати українські університети, а також налагодити співробітництво з європейською мережею цифрових інноваційних хабів та міжнародними фондами. Дворівнева їдальня, стильні класи та просторі коридори. У Дніпрі завершили реконструкцію 33-ї гімназії, де навчаються більш як 700 учнів. Цьому закладу понад півтора століття. І такі грандіозні перетворення тут пройшли вперше. Старими у Маріїнській гімназії залишились тільки стіни та перекриття. Підрядники замінили все – від комунікації до покрівлі. А частину приміщень перепланували. Відремонтували також навчальні кабінети. Їх зробили різнокольоровими, світлими, з тематичними фотошпалерами на стінах. Кардинально змінилася і їдальня. Її розширили та зробили дворівневою. Після осучаснення тут зможуть одночасно обідати 250 хлопців та дівчат. На нульовому рівні облаштували комори для зберігання овочів. Я навчаюся тут з першого класу. Мені дуже подобається результат. Найбільше мені подобається, як спроектували шкільне подвір'я. Дуже яскраво, дуже гарно, і це допомагає нам робити гарні відео для якоїсь шкільної діяльності. Учні повернуться восени в просторі яскраві кабінети. Будуть займатися фізкультурою в оновленому спортзалі, матимуть двоповерховий яскравий харчоблок.
будуть енергоефективні та модернізовані. У Дніпрі продовжуються капітальні та поточні ремонти житлових будинків. Зокрема, зараз тривають роботи з утеплення фасаду у домі номер 65 на проспекті Слобожанському. Підрядники зазначають, після завершення реконструкції взимку у квартирах городян буде тепліше, а влітку – прохолодніше. Осучаснюють багатоповерхівки і на вулиці 20-річчя Перемоги 43. Тут же замінили старі побиті вікна на нові енергоощадні і встановили нові вхідні двері. Всі роботи міським коштом. Система Баумит предусматривает собой на крепление минераловатных плит толщиной 150 мм и защитные слоя с декоративной штукатуркой. Здесь будут заменены отливы новые установлены, будут в ряд выставлены все кондиционеры, проложены дренажные системы под кондиционеры. Тобто дом буде схож на новострой. Крім дверей, у всіх вікнах двокамерний склопакет, а також п'ятикамерний профіль. У дверей однокамерний стеклопакет, але з напиленням для енергозаощадження. Це зроблено для того, щоб була дверь більш легка, так як постійне дуже великий прохід людей. Дійти порозуміння, не доводячи до суду. На Дніпропетровщині популяризують послуги медіації – вирішення різного виду спорів за допомогою спеціалізованого посередника. Медіатор – фахівець, який допомагає вирішувати сімейні, господарчі конфлікти, а в деяких випадках і розв'язувати кримінальні спори. Потенційних медіаторів Дніпропетровщини навчали протягом 5 місяців на спеціальних тренінгах. Поки що послуга регулювальника суперечок доступна у Дніпрі та 4 громадах, але згодом культуру медіаторства планують поширити на весь регіон. Від тих, які виникають, наприклад, в сім'ях при розлученні або при якихось бізнесових спорах, можна вирішити не в суді, а за допомогою медіації. І ми працюємо, багато працюємо з сім'ями, в яких виникають конфлікти. Наприклад, коли подружжя розлучається і виникає питання, з ким залишиться дитина, наприклад, або розподіл майна, якісь такі сімейні спори. І їх можна дуже часто вирішувати за допомогою медіації. Все, що там, де є мінімум 2 сторони, які не можуть якусь суперечку залагодити. І тоді часто буває потрібна оця допомога нейтрального посередника, нейтральної третьої сторони, яка допоможе їм знайти порозуміння і дійти якихось рішень. І саме цього ми навчали. Авангардний живопис. У художньому музеї Дніпра відкрилась виставка українського художника Анатолія Маньківа. Автор презентував 2 серії картин, метафізика та діалог, якого не було. Загалом з 50 робіт. Доторкнулася до прекрасного і знімальна група відкритого. На виставку українського художника Анатолія Маньківа до музею завітали друзі, колеги та любителі мистецтва. Надихнулася виставкою і дніпрянка Вікторія. Найбільше, каже, їй сподобалося полотно у блакитних тонах. Вона побачила в ньому казкове життя. Я думаю, що на цій картині дощ, вітер, сонце і, можливо, на все це дивляться птички, притаївшися в листві. І достатньо життєрадісна картина. На виставку завітала і пані Наталія. Каже, вона малює теж, тож в цих полотнах відчуває настрій творця. Мені ця виставка подобалася, дуже позитивна, така воздушевлена. Творчі, скажімо так, подвиги можуть мене теж сподвигнути. На захід завітав і заслужений художник України та перший вчитель автора виставки Григорій Чернета згадує, його учень починав з реалістичного мистецтва. Абстракція ж – можливість для художника вийти за певні межі. Виставка цікава тим, що ми побачили художника, який активний в своєму творчому процесі. За останні ці 2 роки він створив там біля 200 робіт, і вони у нього схожі. Це у нього така серія робіт, абстрактні роботи. І, звичайно, абстрактні роботи, вони для глядача бувають там складними для розуміння. На виставці 2 серії робіт – метафізика та діалог, якого не було. Назви символічні, адже кожен відвідувач в роботах бачить своє. В цих проєктах я намагався вести пошук з цвітом, з формою, з сюжетом. І моя задача заключалася в тому, щоб відключитися, тобто уйти повністю від форми.
і перейти на пітно, на лінію і на якісь образи. На полотна гамма почуттів. За словами автора, абстрактний живопис якнайкраще допомагає передати стан, продиктований коронавірусною пандемією. У художньому музеї Дніпра це вже третя виставка митця. Протягом останніх 3 років Анатолій кожного року працює над новою серією робіт. Наприклад, 2018-2019 ми представляли живописні проєкти, які мали соціальну спрямованість. А цього року, ну, завдяки тому, що, ну, і, мабуть, попри те, що були карантинні обмеження, і художник теж працював майже рік вдома, він створив таку чудову абстрактну серію робіт. Виставка експонуватиметься до 15 серпня. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». У кожної людини є ім'я. Такий напис прикрашає новий мурал у Дніпрі. Це перший рядок одного з найвідоміших віршів ізраїльської поетеси Зельди Шнеорсон-Мешковської. У такий спосіб у нашому місті увічнили її пам'ять. На стіну картину з символічним портретом Зельди відомий дніпровський художник Валерій Колор намалював на стіні будинку на вулиці Барикадній. Тут поетеса провела перші роки свого життя, а потім приїхала до Ізраїлю. Там жінка працювала вчителькою в релігійній школі та писала поетичні твори. Визнання прийшло до неї вже у зрілому віці. Зельда стала лауреаткою премії «Бялика» і премії прем'єр-міністра Ізраїлю з літератури. Відкриття муралу – частина святкування 30-річчя дипломатичних зв'язків між Ізраїлем та Україною. Тому до Дніпра прибув надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні. Зельда здесь родилась. Она здесь проживала 11 лет. Она одна из наших национальных поэтесс. Сама идея того, чтобы поставить вот такую картинку недалеко от дома, где она родилась, где-то здесь совсем недалеко, это только показывает, насколько добрые отношения существуют на сегодняшний день между Израилем и Украиной и Израилем и вашим городом. Это как бы еще одна такая локация, которая показывает действительно истинное лицо нашего города. Города многонационального, города поликонфессионального, города, который стал родиной и домом для людей разных вероисповеданий, для людей разных национальностей и для тех людей, которым город наш благодарен своей славой. Після відкриття муралу надзвичайний повноважний посол Ізраїлю в Україні та генеральний консул Федеративної Республіки Німеччина висадили 2 липи. Так започаткували дипломатичну алею у Дніпрі. Прапороносці української збірної. Чемпіон світу із фехтування дніпрянин Богдан Нікішин та олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич на відкритті Олімпіади в Токіо нестимуть стяг України. Урочиста церемонія 32-х Олімпійських ігор відбудеться 23 липня. Відзначимо, вперше в історії проведення ігор країни-учасниці матимуть 2 прапороносців – жінку та чоловіка. Це пов'язано з активною позицією Міжнародного олімпійського комітету щодо відстоювання принципів гендерної рівності. Для меня очень большая честь нести флаг нашей страны на открытии 32-х Олимпийских игр в Токио. Хочу поблагодарить всю нашу делегацию за такую возможность и за высокое доверие. До нового сезону готові. Напередодні старту національного чемпіонату з футболу на стадіоні «Дніпро-Арена» офіційно представили 6 новачків спортивного клубу «Дніпро-1». Під облиски вболівальників футболісти вийшли на поле у новій синьо-блакитній формі. Гравці провели відкрите тренування та роздали автографи. Деталі у наступному сюжеті. 6 новачків, 6 футбольних надій. Кожен спортсмен під овації глядачів вийшов на стадіон і продемонстрував власну техніку жонглювання м'ячем. Один з новачків, Валерій Лучкевич, виступатиме за СК «Дніпро-1» під номером 24. Він раніше грав за футбольний клуб «Дніпро», тому і радів більше за всіх. Каже, наче повернувся додому. Вернувся в рідний дім, в рідну сім'ю, на рідний стадіон. На орендних умовах строком на 1 рік у дніпровську команду перейшов 22-річний нападник Назарій Русін. Він одягне футболку з номером 31. Для форварда це шанс повернутися у великий футбол. Хочу повернутися, почати грати. Я вже багато часу пропустив, не граю. Почати все з нуля, повернутися на хороший рівень і допомогти команді, і добути те місце, яке вона хоче. Ще один новачок команди – Микита Кравченко. За короткий термін вже встиг адаптуватися в колективі, каже захисник. Одну неділю вже вполне хотів, щоб адаптуватися. Некоторих хлопців вже знав.
поэтому легче. Найдосвідченіший серед новачків – 33-річний голкіпер Євген Паст. Він обрав 44-й номер. Воротар розповідає, не боїться конкуренції і радий принести користь команді. Конкуренція – це така благо команди, і вона тільки принесе пользу. Я ж говорю, я буду робити це все залежить, а тренерський штаб буде рішати. Головний тренер Ігор Йовічевич задоволений новачками. Наставник переконаний, вони принесуть користь команді. Втім, для адаптації потрібен певний час. Треба всім дати трошки і паузу, скажімо так, і терпіння, і період на адаптацію, зрозуміти мій футбольний словник, вимоги. Це зовсім інші клуби, де вони працювали, зовсім інші методи. Завдання команди на наступний сезон – потрапити до Єврокубків. На цьому наголосив президент СК «Дніпро-1» Юрій Береза. Він зізнався, почути на стадіоні гімн Ліги чемпіонів – його мрія. Завдання на цей сезон для команди – це саме основне. Команда грає в європейських кубках. Це навіть не обговорюється. Любий інший результат буде не успіх. Після презентації футболісти провели відкрите тренування, а потім роздавали автографи і робили селфі з болівальниками. Свій стартовий матч у чемпіонаті України СК «Дніпро-1» зіграє 26 липня у Полтаві із місцевою Ворсклою. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Після випуску не перемикайте, дивіться програму «Шах і мат». У студію завітає надзвичайний та повноважний посол Ізраїлю в Україні Джоель Ліон. Обговорюватимуть проблему антисемітизму, військові конфлікти в Ізраїлі та економічну співпрацю між Україною та Ізраїлем. А більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Будьте здорові і хай щастить!